Підтримка Угорщини – одна з найбільш вагомих як для Закарпаття, так і для України. У краї започаткована низка нових проєктів з надання допомоги вимушеним переселенцям. Це найбільша по потужності, по об'єму в історії Угорщини. Ця допомога, значить, в першу чергу, яка надається, це продукти харчування. Понад 1000 тонн такої допомоги вже надійшло в Україну, частина якої грузиться і возиться в регіони, де відбуваються військові дії. Армії і тим людям, де гуманітарна катастрофа, де дійсно люди голодають і мають серйозні проблеми. Тобто потреби там є. Місія, ініційована угорським урядом, здійснюється в рамках гуманітарної програми «Hungry Helps». Угорщина допомагає. З черговою партією допомоги з робочим візитом у Закарпаття прибув очільник гуманітарної програми Азбей Тристан. Мета візиту подвійна. З одного боку, Угорщина виражає свою солідарність з Україною і надає всебічну допомогу біженцям, які прибувають в Угорщину. А це наразі 640 тисяч українців. Ці люди отримують усе необхідне. Вони забезпечені житлом, харчами, медичною допомогою. Діти можуть відвідувати школу, що й надалі буде продовжуватися. У тих обсягах і стільки часу, скільки буде необхідно. З другого боку, угорський уряд прийняв окрему програму, за якою на суму 2 мільярди форентів надається гуманітарна допомога Україні. Направляється саме на потреби переселенців. Також треба відмітити програму «Hungry Helps», якою особисто керую я, у рамках якої надається гаряче харчування для внутрішньопереміщених осіб. І ще додатково в обсязі 320 мільйонів форентів ми запускаємо ще одну додаткову програму, що включатиме й медикаменти. Візит стартував із зустрічі в Ужгороді. У будівлі Товариства угорської культури «Закарпаття» КМКС за круглим столом обговорили поточну ситуацію з переселенцями у Закарпатті, нагальні проблеми біженців та питання їх утримання. Дякуємо за ту увагу, яку приділяє Угорщина Україні і нашій області. Це і політична допомога, тому що угорський парламент прийняв одноголосно резолюцію, де називає дії Росії агресією і Росію агресором. Угорщина до цього дня, до сьогоднішнього дня, підтримала всі ті санкції і рішення, які були прийняті в Європейському Союзі і в НАТО, як член цих організацій. Після зустрічі передали мікроавтобус греко-католицькій громаді Ужгорода. Далі делегація вирушила в Мукачево. У будинку Австро-Угорського банку, що розташований у самому центрі міста, в угорському домі імені Михая Мункачі, делегація ознайомилась з роботою будинку та розповіли про програму «Спожиток», завдяки якій вимушені переселенці, що проживають в Мукачеві, щодня отримують гаряче харчування та підтримується місцевий бізнес. Програма «Спожиток» означає гаряче харчування для переселенців та нужденних. Місцевий директор цієї компанії Кудляниця Крістіна відзначила, що особливість не тільки в тому, що 1600 порцій готується щодня для людей, а й важливо розуміти, що завдяки фінансуванню програми підтримують закарпатських підприємців, які надають продукти та людей, що готують цю їжу. Ми бачимо, що загалом програма працює дуже добре та маємо позитивні результати, тож ми збільшили її фінансову підтримку. Ми вдячні усім нашим партнерам, які працюють з нами та допомагають. Нам вдалося особисто поспілкуватись з держсекретарем, який в короткому інтерв'ю розповів, що особисто керує гуманітарною програмою і прибув все побачити на власні очі та куди вирушають далі. Я сьогодні особисто прибув представляти угорський уряд. Наша мета – побачити об'єми гуманітарних потреб, які є на Закарпатті для вимушених переселенців і самих закарпатців. І, можливо, є додаткова потреба в допомозі. Після ознайомлення з роботою програми делегацію запросили скуштувати один з варіантів меню, що готують для переселенців. Головною стравою сьогодні була національна угорська страва «Сегединський». Після відвідин Мукачева вирушили в місто Берегово та на склад Угорської екуменічної служби з гуманітарної допомоги.